Дим, що заплющує ворогу очі. Волонтери Кривого Рогу виготовляють для українського війська димові шашки. Вони компактні та вкрай необхідні, говорять захисники. Працює найпростіша шашка – хвилину. І саме ці 60 секунд можуть врятувати життя нашим військовим. Густий дим щільно застилає вулицю. На перший погляд, це схоже на знімальний майданчик, де ось-ось прозвучить команда «Камера, мотор». А насправді так працює димова шашка для бойових задач. Процес виготовлення димових шашок від А до Я розробили криворізькі волонтери. Те, що роблять, називають просто дими. І все починається саме тут, з цього станку. Тут, на цьому станку, ріжуться тубуси картонні, які нам передають волонтери. І виходять кілька заготовок. Далі плавильний цех. У складі шашки парафін та цукрова пудра, тому навкруги пахне, наче карамельна цукерка. Це у нас тут селітра, цукрова пудра, щоб краще розставало. І оце ми парафін нагріваємо, змішуємо з парафіном і отак засипаємо. Потім чекаємо, коли воно остине. Далі етап третій. Тут заливають гіпсом, роблять кришку, яка перекриває допуск кисню при згоранні самої димової суміші. Через це димова суміш вже не горить, а просто димить. І дає досить багато диму. Потім у димову шашку встановлюють гніт. У нас є такі забивщики, які навіть намагаються ставити рекорди. А ваш рекорд який? У мене рекорд невеликий. 130 шашок було в мене в день. Те, як нам розповідають, що під ці дими людей виносять, поранених людей з поля бою, це такий... Хочеться тут працювати. Думаю, скажіть, руки не втомлюються ось так бити щодня? Втомлюються, болять, сустави болять, ну це... Усі ці люди – команда велосипедистів. До війни катали веломарафони, тепер роблять дими. Одна така димова шашка може горіти 1,5 хвилини і за цей час врятувати не одне життя. Димом наші захисники ховають від ворожого ока свої позиції чи техніку. Демонструю якість диму М1 від наших друзів. Чудовий дим. Свої задачі виконує на 5 зірочок. В такому диму ворог не те, що поцілить в нас не можуть, а навіть здогадатися, в якому ми напрямку. Неабияк виручає він і при евакуації поранених. Перший дим пішов! Давай ще один. Пацани. Терпі, терпі, все нормально. Раз, два, три. За день веловолонтери виготовляють більше сотні димових шашок. І так зробили вже майже 40 тисяч штук. Димова шашка є одним з елементів маскування особового складу та бойової техніки при можливому відході для маневрування підрозділу. Тобі ж, ну, здійснити якийсь маневр і залишитись непоміченим для противника. Робиться димова завіса і нас не видно вже. У такому диму, жартують волонтери, і техніку приховати можна, і голівудський блокбастер зняти. Скільки ще виготовлятимуть дим, відповідають. Головне, щоб дождатися перемоги, і тому ми будемо тут працювати до останнього. Скільки треба, стільки будемо працювати. Ольга Лучко, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.